Шанс на життя – найкращий подарунок до Дня Святого Миколая. Одноіменну акцію організували волонтери донорської ініціативи «Твоя кров рятує». Учасники здавали компоненти крові для дітей онковідділення обласної дитячої лікарні. Одна здача крові рятує біля 3 життів, тому що чисто математично з одної дози донорської крові можна виготовити препарати для 3 пацієнтів. Таким чином, кожна людина, яка приходить сюди сьогодні, вона рятує 3 людські життя. Я багато років знав, що кров здавати треба, але не знав, як це зробити, як це виглядає, якось, знаєте, поки хтось не підштовхнув. І я знав іншу справу, що коли людина щось стається в сім'ї і треба кров, люди не знають, як ту кров знайти, де взяти кров. Тобто одні не знають, як здати кров, інші не знають, де її знайти. Ми, власне, зводимо докупи одних та інших, популяризуємо донорство, регулярно займаємося пошуком донорів крові, несе своє невелика вже база донорів, власне, в загальному, так сказати, приблизно 5 запитів в тиждень ми опрацьовуємо на пошук крові. Одна з наших таких ідеальних кінцевих завдань, щоб завжди, щоб люди не знали, де кров береться, щоб коли комусь треба ургентна кров, лікар казав, все добре, ось вам ваша доза, просто підпишіться. Івано-Франківець Роман Витвицький раз у 2-3 місяці здає кров. Вперше долучився до донорського руху ще за часів студентства. Я військовий, я розумію, що кров – це така штука, яка завжди рятує життя. Тому в мене є можливість здати кров, чому ні, допомогти ще комусь. Сьогодні допомагаємо онкохворим дітям. Івано-Франківчанка Леся Копта взяла участь у благодійній акції за компанією з друзями. Вона 4 рази ставала донором крові. Нині має намір підтримати онкохворих дітей. Хочеться допомогти чимось людям, хто потребує. Бо буває, що в важкі хвилини і саме чужа кров може допомогти і врятувати чуже життя. Нині в обласному центрі служби крові особливо потребують донорів із першою позитивною групою. Долучитися до кровоздачі можуть особи, які ведуть здоровий спосіб життя та правильно харчуються. Донором не можуть бути особи, які мають певні захворювання, які шкодять здоров'ю як і особи, яка виявляє бажання крові, так і переноситься через кров. Тут дуже багато є захворювань. Це і серцево-судинна патологія, і інфекційні певні захворювання, і онкологічні захворювання. Але все це індивідуально. Тобто є, ми самі розуміємо, що є певні проблеми, які є тимчасовими протипоказами тільки на момент захворювання, але є й абсолютними. Гарно виспатися. Прийти з гарним настроєм і обов'язково харчування, обов'язково легкий сніданок. Не можна здавати кров на ще. Тому не вживати певних шкідливих продуктів, утриматися від куріння, утриматися від алкоголю. Волонтери мають намір забезпечити центр крові життєво необхідним ресурсом на період новорічно-різдвяних свят. Задля цього закликають небайдужих долучитися до наступної донорської акції. Вона відбудеться 28 грудня. Роксолана Бабій, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.